Всім доброго дня, раді вас вітати на сьогоднішньому заході, який організовує геологи трудові ініціативи за підтримки Центру солідарності в Україні. І захід наш буде присвячено, як видно зі слайду, проблематиці домашньої праці. І, власне, ми будемо презентувати дослідження, яке було проведено громадською організацією трудової ініціативи та компанією ResearchVR про реалізацію трудових прав в сфері домашньої зайнятості. Сьогодні в нас буде панельна дискусія, я думаю, що буде жвава. В нас, якщо ви не проти, модерувати буду я. Мене звати Георгій, я директор громадської організації трудової ініціативи. Моя колега Інна Кудінська, Георгій Віталійович Селіванов, юрист Федерації профспілок, Олександр Олександрович Шубін, заступник голови Федерації профспілок України, Тетяна Лаухіна, голова об'єднання домашнього персоналу, Володимир Кутюк, аналітик компанії ResearchVR, і Олексій Ділько, директор компанії ResearchVR. Але до вітальних слів. Я також хотів би запросити, і дуже раді за під'єднання до нас, народну депутатку України, голову робочої групи з доопрацювання законопроекту 5695, власне, про працю домашніх працівників. Тетяна Вікторівна, чи ви нас чуєте? Так, доброго дня. Так. Доброго дня, дякую дуже, що ви до нас долучилися. Ми вам даємо якби вітальне слово і хотіли б вас в першу чергу запитати, чого ви саме зацікавились темою домашніх працівників, і як ви бачите це врегулювання в Україні, щоб максимально це зробити в інтересах працівників? Доброго дня. Ну, по-перше, я щиро вдячна за запрошення, а ще більше вдячна за те, що ви піднімаєте цю тему і дуже ґрунтовно підходите до її вивчення. І ціле, я знаю, що сьогодні буде презентація дослідження, це надзвичайно важливо. Ми всі розуміємо, в якій ситуації ми зараз опинилися, і що ця ситуація передбачає дуже суттєву зміну, ну, взагалі всіх підходів, які є. Нам із тієї економії, із того економічного стану, спричиненого війною, доведеться виходити дуже довго, і очевидно, що сама система і структура економіки України буде змінена. І також очевидно, що праці саме домашніх працівників буде приділено більше уваги, ніж це було до того. Хоча і зараз ми розуміємо, що домашні працівники – це було дуже розповсюджене явище, дуже корисне для суспільства. Єдине, що воно останні роки, коли воно з'явилося, воно було все повністю в такій чорній зоні, тобто всі розуміли, що воно є, але воно ніяким чином не було врегульовано. Ми розуміємо, що навіть в характері якби українців, щоб держава менше про все знала і менше втручалася. Але саме для того, щоб ми могли з одного боку надати як держава хоч якийсь захист людям, які працюють в цій сфері, і в той же час, щоб ми не починали там все від них вимагати, все відразу йти і, ну, як всі побоюються, да, задавити всіх податками, то саме для того, щоб не було цього, ми і зробили такий законопроект. Я дуже вдячна своїм колегам, пані Ірині Констанкевич і пані Галині Третьяковій, які були ініціаторками цього законопроекту. І також величезна подяка пану Георгію Селіванову і пану Олександру Шубіну, які були дуже активно включені в роботу робочої групи, які об'єктивно дискутували, відбивали все, що вони вважають не дуже таким сприятливим для домашніх працівників. Вони виступали справжні профспілковці, які, ну, намагалися якомога все покращити. На виході мені видається, що це дуже став такий дуже хороший, адекватний законопроект, який дійсно зможе захистити домашніх працівників і вивести цю галузь народного хозяйства, господарства України, ну, принаймні з чорної сфери в сіру, щоб хоча б частина людей виходили в офіційні стосунки. Ми дуже сподіваємося, що ті, хто вже вийде, вони побачать, що і законопроекти працюють нормально, і всі механізми захисту державні працюють добре, і тому це буде стимулом для того, щоб в ідеалі всі домашні працівники також виходили в легалізовану якби сферу народного господарства, домашню працю. Тому
Що можу сказати? Ще раз дякую за роботу всім, хто був залучений, і бажаю вам плідної праці сьогодні, щоб можна було говорити і, можливо, якісь ще проблеми або виклики, які випливуть після сьогоднішнього обговорення, можливо, вони стануть основою для якихось інших нормотворчих документів. Дуже вам дякую. Супер, дуже дякую, Тетяна Вікторівна. Ми зараз виведемо знову презентацію. Якщо вам цікаво, залишайтеся, задавайте питання. І, до речі, в нас іде Facebook-трансляція зараз. Будь ласка, задавайте питання на ФБ. І також, якщо з залу будуть питання, я думаю, що це для пожвавлення власне дискусії буде дуже круто. Я хотів би буквально на хвилинку дати слово моїй колезі Інні. Вона скаже взагалі, чого ми цією темою зацікавились. Скажеш? Стараюся. Всіх вітаю. Ну, насправді, дійсно, ідея цього дослідження у нас виникла з однієї сторони через те, що ми бачили законодавчі ініціативи в цій сфері. І вони там почалися які певні положення про домашніх працівників в проєктах законах, там ще 15-16, потім в проєкті про працю. І читаючи ці положення, аналізуючи, ми і знаючи пані Тетяну з організації з об'єднання домашнього персоналу, ми розуміли, що трошечки є така диспропорція в тому, що є насправді і що пропонується в законодавстві. І, власне, коли вже з'явився проєкт закону 5695, ми трошечки згодом вирішили таки провести дослідження соціологічне щодо домашніх працівників, тому що, наскільки я знаю, те, що я бачила там в мережі інтернет, то є єдина цифра, що да, згідно з статистикою державною, у нас там близько 160 тисяч домашніх працівників. І ця цифра вже і, ну, понад 5 років. Тому ми, звичайно, ставили за мету вияснити, скільки загалом домашніх працівників в Україні, але у нас була основна мета подивитися, як люди працюють, з якими умовами праці вони стикаються, і що дійсно їх турбує на практиці, для того, щоб потім це лягло в основу вже законодавчих ініціатив і, власне, інших ініціатив, зокрема, там, для того, щоб люди об'єдналися. От тому такі були ідеї дослідження. Так, да, насправді ми дуже задоволені результатами, тому що дуже часто у нас законопроекти пишуться без якоїсь дослідження власне емпірики, що власне відбувається. Тобто нас бажають регулювати щось, не знаючи, що регулювати. І тому ми дуже вдячні нашим колегам-соціологам, і я хотів би надати слово Володимиру Миколаєвичу, Олексію Анатолійовичу, які, власне, презентують це дослідження. Повна версія є у нас на сайті, а зараз буде така оглядова презентація. Будь ласка, колеги. Доброго дня. Я Олексій Трюков, директор компанії Research UA, і Володимир – це наш провідний дослідник. Ми розкажемо про дослідження реалізації трудових прав у сфері домашньої праці, яке було проведено навесні цього року. І основні задачі цього дослідження були побачити соціально-демографічний профіль домашнього працівника, причини вибору професії, співвідношення між офіційною та неофіційною зайнятістю, подивитися на існуючі проблеми з оплатою праці, подивитися на стан реалізації права на відпочинок і належність до професійних спілок і об'єднань. Ну і також оцінити, як наші респонденти оцінюють соціальну значущість та перспективи своєї професії. Дослідження проведено компанією ResearchUA. Ми проводимо дослідження для організацій і компаній в Україні та за кордоном з 2015 року. Ми є членами SOMAR і Американської торговельної палати в Україні. І ми маємо власні споживчі та професійні онлайн-панелі. А нашими клієнтами є дослідницькі компанії, такі як Ipsos, Kantar. Також багато проєктів робимо для Офісу Президента України. Компанії LifeSell, Ощадбанк, Сільпо, Макдональдс та інші. Щодо нашого дослідження, ми розпочали з дослідження з глибинних інтерв'ю
з трьома категоріями – це домробітниці, няні та сиділки. Це дозволило нам сформулювати гіпотези і розробити анкету, опитувальник для кількісного дослідження, в якому взяли участь 450 респондентів з усіх куточків України, окрім окупованих, тимчасово окупованих територій. Це люди віком від 18 років, які працюють в одній або більш сферах домашньої зайнятості. Цих респондентів ми знайшли в нашій онлайн-панелі «Власна думка», а також серед аудиторії професійних вебсайтів з пошуку роботи. Кого ми опитали? Ми бачимо, що це серед домашніх працівників переважають жінки. Причому ми подивилися, що серед сиділок більше представників старшого віку, а більшість респондентів взагалі мають вищу освіту. Побачили, що фінансовий стан і дохід тих, у кого робота оформлена документально, він дещо кращий, ніж у тих, хто працює неофіційно. Передаю слово Володимиру. Так, цей мікрофон працює? Має працювати. Дякую. Отже, якщо ми говоримо про зайнятість домашніх робітників, то ми можемо бачити, що 76% із них взагалі поєднують роботу в сфері домашньої зайнятості із якоюсь іншою сферою. Це такі сфери, основною сфера обслуговування, кваліфікована праця, сфера дошкільної і шкільної освіти, а також медична і фармацевтична галузь. Крім того, до інших сфер належать некваліфікована праця, офісна робота, а також вища освіта. І частина респондентів вважають себе безробітними або ж кажуть, що знаходяться у декретній відпустці і поєднують свою роботу у сфері домашньої зайнятості з цим. А наступний слайд, будь ласка. Якщо ми говоримо про причини, чому люди обрали працювати в сфері домашньої зайнятості, тут ви можете бачити дуже яскраву цитату із нашого якісного дослідження, якісного етапу. Домінантною причиною, чому люди працюють в сфері домашньої зайнятості, є нестача грошей. Таких цю причину відмітили 37%. Якщо ми говоримо про інші причини, також важливі, то це просто якась випадковість. Тобто людині надійшла пропозиція праці, яка її зацікавила. Таких 23%. Також як причину вказали те, що робота їм просто подобається. 29% домашніх працівників. До інших причин, які відносяться вільний графік роботи, можливість поєднувати з іншою роботою, таких була чверть респондентів. Також можливість працювати на себе обрали як причину роботи п'ята частина респондентів. Ну і, власне, є і менш значущі причини, такі як ті, хто просто тимчасово чимось хоче позайматися на період відсутності основної роботи, таких 17%. Ось. Ну і, в принципі, можна переходити до наступного слайду. Так, дякую. Отже, якщо ми говоримо про ставлення до офіційної або неофіційної роботи, це також дуже важлива частина нашого дослідження. І в цілому більшість респондентів протягом своєї кар'єри, таких 69%, працювали неофіційно. А також приблизно 60% працюють неофіційно і зараз в цей момент. Із тих 38%, чия праця оформлена документально, тобто це трудовий договір або цивільно-правовий договір або договір з агентством, 22% працюють за трудовим договором, 12% за цивільно-правовим і 5% за договором з агентством. 2% взагалі вказали, що вони вважають, що вони зараз не працюють, що у них немає роботи.
Тут варто додати коментар, що розуміння правової природи цивільно-правового трудового договору може відрізнятися в респондентів із тим, що має на увазі законодавець. І крім того, хотів би звернути увагу, що на етапі якісного дослідження наші респонденти, частина із них, вважали, що їхня праця не престижна, а також були висловлені побоювання щодо того, що в випадку переходу з неофіційної зайнятості до офіційної зайнятості виникнуть труднощі зі сплатою податків, з тим, що податки відбиратимуть значну частину доходу. А також з приводу того, що офіційне працевлаштування може і не допомогти в реалізації трудових прав, зокрема права на пенсію. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Наш кількісний етап дослідження, ми також досліджували те, що респонденти говорили в якісному дослідженні. І тут ми бачимо таку картину, що більшість респондентів, попри певні побоювання, відмітили, що офіційне працевлаштування надасть кращі гарантії, на їхню думку, реалізації трудових прав і все ж таки допоможе збільшити пенсію таких 64%. Але все ж таки 20% відмітили зворотню думку, що вони побоюються, що це не допоможе збільшити їхню пенсію. Також 62% відмітили, що офіційне працевлаштування важливе особисто для них. І разом з тим, значна частина респондентів вважає, що неофіційне працевлаштування зручніше для їхніх клієнтів, а також на неофіційному працевлаштуванні вони краще менеджерять свій дохід тим, що в них не збільшується вартість послуг через податки і не зменшується, власне, через податки дохід. Дякую. Наступний слайд, Олексій, будь ласка. Щодо пошуку роботи. Домашні працівники, вони скоріше впевнені в тому, що зможуть легко знайти нового клієнта. 72% знаходять клієнтів за рекомендаціями або рідних, або друзів, або через вебсайт з пошуку роботи. Вони вказали, як основні це Work.ua, Robota.ua та OLX. Решта респондентів шукають клієнтів через соціальні мережі та агенції. Помітили, що респонденти, робота яких оформлена документально, це, знову ж таки, трудовий, цивільно-правовий або договір з агентством, рідше стикаються з відсутністю роботи. Респонденти вважають умови своєї праці цілком задовільними. Хоча ця робота рутинна, нелегка і може передбачати фізичне навантаження, але вона приносить живі гроші і дозволяє їм планувати самостійно свій час. Все, що стосується, наприклад, домашньої маминої роботи, стосується і мене, каже Людмила. Це не щоденна робота, це можна обговорювати. Це робота ніби як вдома, каже Віра, 56 років нашого якісного дослідження. Дякую. Якщо говорити про те, як війна вплинула взагалі на наших домашніх працівників, рівень їхнього доходу і завантаженість працею, то зрозуміло, що заробіток став менший у значної кількості домашніх працівників. І про те, ті респонденти, які працюють офіційно за якимось із видів офіційного працевлаштування, вони менш схильні оцінювати свій заробіток як такий, що зменшився після початку повномасштабного вторгнення Росії. Також такі респонденти рідше кажуть, що роботи стало менше. Крім того, варто зазначити, що сиділок значно менше, ніж представників інших професій, торкнулося зменшення
кількості роботи і заробітку внаслідок війни. Наступний слайд 13. Якщо ж говорити про право на оплату праці, то ми можемо констатувати, що 60% респондентів стикалися так чи інакше з проблемами з оплатою праці і з недостатністю винагороди за виконану ними роботу. При цьому не менше половини респондентів проводили переговори про те, щоб збільшувати оплату своєї праці. І з цієї половині успішно підняли заробітну плату внаслідок цих переговорів, проте більш ніж третині було відмовлено. Також, як вже було зазначено Олексієм, 39% респондентів отримують оплату живими грошима після кожного виконаного замовлення у готівковому вигляді. А якщо говорити про оплату понаддомової праці, то вона оплачується у випадку такої наявності такої праці за збільшеною або подвійною тарифікацією у 55% опитаних, у 45% опитаних така праця оплачується за стандартною ставкою за кількість виконаних годин. Разом з тим, 54% респондентів зазначили, що в них понаднормова праця або праця у вхідній нічний час відсутня, а 25 респондентів зазначили, що роботодавець заохочує їх до такої праці, але не готовий оплачувати додаткові години. Наступний слайд, будь ласка. Так, наступний слайд стосується відпусток. І якщо говорити про право на відпустки, то воно краще реалізується серед тих, хто працює офіційно. Такі респонденти, які працюють офіційно, можуть собі дозволити більше днів відпустки, ніж такі, хто працює неофіційно. А також відмічають більш рівень задоволеності своєю відпусткою, рідше кажуть, що їхньої відпустки їм недостатньо. У 57% респондентів робота так чи інакше вносить корективи в їхній графік відпусток. Можемо перейти до наступного слайду. І так, це також продовження теми про відпустки. Як ми бачимо в нашому якісному дослідженні, частина респондентів відмічала, що право на відпустки для них важливе і що роботодавець з цим погоджується. А також були ті, хто навпаки відмічав, що відпустка важлива, але вони вже пообіцяли працювати і дійсно робота не дає їм можливості відпочивати. Вони вибирають працювати, а не відпочивати. Якщо говорити загалом про право на відпустки, то 63% респондентів зазначили, що вони можуть собі дозволити більше 10 днів відпустки на рік. Ну, здавалося б, 10 днів – це небагато, ось, але все одно це якісь цифри, якась відпустка. І також ми маємо і інші цифри, зокрема, якщо говорити про тих, хто працює офіційно, то там 22% респондентів можуть собі дозволити від 22 до 27 днів відпустки на рік. В той же час серед тих, хто працює неофіційно, таких лише 14%. А також серед тих, хто працює неофіційно, 6% зазначили, що вони взагалі не можуть собі дозволити відпустки. Серед тих, хто працює офіційно, таких немає взагалі. Дякую. І, будь ласка, наступний слайд. Ми запитали в нашій анкеті, декілька питань було про задоволеність роботою домашніх працівників. І ми побачили, що більшості подобається їхня робота. Хоча 62% кажуть, що це просто робота, яка приносить дохід, але 80% – це переважна більшість – вважає, що ця робота корисна і важлива для суспільства. Ми також побачили, що домашні працівники, робота яких документально оформлена, значно менше схильні до переходу в іншу сферу діяльності, тобто на більше захищення. Ми бачили такі відгуки від наших респондентів, учасників якісного етапу, що вони коментували, що ця робота корисна, тобто
зайнята і в неї є можливість, вона може найняти людину, яка зробить якусь певну домашню роботу, і це дуже полегшить її життя. В тому є місія домашнього працівника, вони вважають. Також кажуть, я користь приношу для хворого, родина, родичі мною задоволені і рекомендують мене іншим. Кажуть, зразу дуже боялися, що якось мені як раби, а вони пани. Але зараз я так не вважаю, що це соромно. Тобто в них є якийсь позитивний фідбек від їхніх клієнтів. За шкалою від 1 до 10 домашні працівники оцінюють своє місце в соціальній ієрархії на 5,7 балів. Це вище середнього рівня. А також вони з оптимізмом дивляться у майбутнє. Вони вказали середній рівень, вони вказали 7,3 бала з 10. Це досить немалий рівень. І ще ми поговоримо, у анкеті був блок про професійні організації. Так, дуже дякую. Проте, перед тим, як говорити про професійні організації, хочу додати, що оцінку соціального становища працівників домашніх ми вимірювали за допомогою уже валідизованого опитувальника Національної академії наук України, Інституту соціології, який проводить постійний моніторинг. Ми включили це в наше дослідження для того, щоб збільшити його надійність і дійсно дати інформацію про оцінку домашніми працівниками свого соціального становища. Якщо ж говорити про наступний слайд, наступний блок, то він дуже важливий. Він стосується профспілкових організацій і оцінки респондентами важливості профспілкової організації для них. Олексій, чи як краще? Ми дізналися, що кожен третій з опитаних декларує потребу звернутися до професійної організації, яка допомагає працівникам в сфері домашніх послуг. При цьому лише 23% вказали, що знають взагалі про такі організації. Респонденти розділилися в думці, чи готове взагалі суспільство до створення такої організації, але вважають, що її створення на часі. Те, що така організація потрібна, вказали 66% респондентів. А 2/3 вказали, що могли б дивитися досвідом через таку організацію, а 77% важливо, хто саме очолить таку організацію. Мета цієї організації, респондент вважає, що професійна організація має допомагати їм у працевлаштуванні, надавати юридичну допомогу, підтримку домашнім працівникам, організовувати обмін досвідом, відстоювати інтереси на законодавчому рівні і також допомагати у вирішувати якісь потенційні конфліктні ситуації з роботодавцями і стати таким майданчиком для обговорення проблем. Ми бачимо коментар, наприклад, щоб я знала, що вони можуть захистити, навіщо потрібна така організація, у разі, якщо не заплатять чи не доплатять. Це один з мотивів. Але кількісне дослідження показало, що мотивів більше. В принципі, на цьому все. Детальні результати цього дослідження опубліковані на сайті трудових ініціатив. Ви можете звернутися туди або до нашої агенції для надання детальної інформації. Чи будуть у нас якісь питання? Колеги, є питання залу? Якщо немає, у Інни є невеличке доповнення. Дякую вам дуже за презентацію, за пророблену роботу. Інна, будь ласка. Так, якщо можна, будь ласка, давайте виведемо нашу сторінку, веб-сторінку, де показано більше результатів. Ми не будемо на них всіх зупинятись, але я дійсно заохочую всіх, хто нас слухає зараз і хто буде далі, кому далі буде цікавитися тема, ознайомитися з результатами детальніше, тому що дійсно воно того вартує.
глибині інтерв'ю, незважаючи на те, що їх кількість здавалось би невелика, тобто 12 лише осіб, але це по 4 людини з кожної категорії, і вони показують, наскільки важлива ця робота для людей, які умови праці. Наприклад, сиділки, вони дуже детально розказують, як важко їм працювати, з якими психологічними навіть моментами вони стикаються. Також там було навіть зачеплено тему соціальних працівників і ставлення сиділок до соціальних працівників. Теж вважаю, що це можливо. Ну, от, власне, зараз ви бачите, як виглядає веб-сторінка. Вона, якби, кнопочка на неї буде на нашому веб-сайті трудової ініціативи. І внизу цієї сторінки будуть лінки, вони вже, ну, вже є ці лінки, на якісне і кількісне дослідження. Кількісне дослідження також є в англійською мовою, тобто кому необхідно буде, може також ознайомитися. Якісне дослідження українською, воно велике, ми його не перекладали, і також ми залишили, ми не змінювали ті відповіді, які давали нам респонденти. Тобто вони як оригінальною мовою, скажімо так, вони і були нами закріплені тут у презентації. З приводу таких якихось акцентів, які ми для себе зробили в результаті цього дослідження, воно, на нашу думку, також і розвіює деякі міфи або стереотипи, які існували щодо домашніх працівників. Там, наприклад, що нянями можуть, ну, часто бувають там студентки, да, чи там люди, які хочуть підробити або без освіти спеціальної. Як ми побачили під час презентації, це навпаки, люди переважно з вищою освітою, тому тут цей стереотип він повністю розвіявся. Плюс це дослідження підтвердило ту міжнародну практику про те, що в сфері домашньої праці більше залучені саме жінки. І от мені насправді не те, щоб сподобався, але зрезонував той коментар багатьох жінок, які говорять про те, що, ну, насправді нічого важкого в нашій роботі немає, тому що ми виконуємо звичайну мамину або звичайну домашню роботу. Да? Тобто, тому, власне, вони оцінюють свою роботу вже в сім'ї як звичайну рутину, яка не потребує від них якихось додаткових там вмінь і навичок. А з приводу, от, було в презентації впливу війни на цей сектор. Крім заробітку, ще варто відмітити тих людей, які долучилися до сектору домашньої праці під час війни. Тобто в одному із опитувань під час якісного дослідження була жінка, яка є переселенкою, яка була вчителькою в Ізюмі, і внаслідок того, що її школа була розбомблена, вона змушена була виїхати до Харкова, там нібито її працевлаштували, але згодом скоротили. Її чоловіка, який працював у банківському секторі, теж скоротили. Відповідно, потреба в коштах і потреба знайти роботу її зумовила стати нянею чи гувернанткою, я вже чітко не пам'ятаю, саме в секторі домашньої праці. Тому велика кількість внутрішньопереміщених осіб і людей, які втратили роботу за час війни, вони також долучилися до сектору домашньої праці. А що ще важливо, Володимир говорив про ремарку і про розуміння респондентами тієї природи договорів, на підставі яких вони працюють. Це дійсно важливо, тому що ми в дослідженні використовуємо там документально оформлена праця, тому що ми насправді не інколи людям не змогли навіть задати питання, як правильно вони працюють, тому що вони не усвідомлювали, чи в них трудовий договір, чи цивільно-правовий договір. Багато людей не знають, що, наприклад, за цивільно-правовим договором також роботодавець повинен платити єдиний внесок. Ну, тобто вони цього не знають, і вони думають, що, ну, якщо є якийсь договір, якийсь папірець, де написано деякі умови праці, відповідно, їхня праця є офіційною. Тому на цю ремарку важливо зважати, але також дані в дослідженні важливі, тому що все-таки вони показують, що деяка частина все-таки працює хоч якось офіційно. І теж важливо результат дослідження, що ті, хто працюють отак документально оформлено, то їм такий варіант співпраці пропонували саме, ну, роботодавці, скажімо так. Тобто ця ініціатива йшла від них. Ще коментар з приводу
права на асоціацію і професійних спілок, тому що ну, це якби наша тема, нам важливо було саме подивитися, наскільки люди знають про ці організації, і як ми дійсно бачимо, коли задавалося перше питання, да, чи ви знаєте про організації, які допомагають домашнім працівникам, то люди, на превеликий жаль, говорили не про профспілки, а про якісь професійні об'єднання, вони говорили про благодійні фонди, про волонтерські організації, про агенції з пошуку роботи. Тобто саме вони думали, що ці організації їм допоможуть там, в працевлаштуванні, там, в якихось коштах і так далі. А в професійному плані вони не знали про такі організації. Але коли ви під час анкетування ми вже дійшли до питання того, що насправді повинна робити професійна спілка або об'єднання таке професійне для домашніх працівників. І саме ті варіанти того, що така організація має робити, Олексій озвучив, то ми побачили дійсно, що 3/4, да, 76% опитаних, вони сказали, що вони готові за потреби долучитися до такої організації, звернутися до такої організації. Тобто потреба дійсно є. І багато ж респондентів, якраз під час кількісного дослідження, вони зауважували, що під час війни потреба в такій організації, вона зросла. І теж один нюанс, який важливий, люди, які працюють неофіційно, так, в принципі, які офіційно, всі респонденти, вони говорили про те, що вони сумніваються, що організація допоможе тим, хто працює неофіційно. Тобто, незважаючи на те, що вони декларують її завдання, да, там, допомога в працевлаштуванні, допомога в співпраці з роботодавцем, все-таки респонденти вважають, що організації не ефективні для тих, хто буде, хто зайнятий неофіційно. І знову ж таки закликаю з деталями ознайомитися на сайті, тому що дійсно ви дізнаєтеся багато інсайтів для себе з цих інтерв'ю. Вони показують справжні історії домашніх працівниць в Україні, ну, тому що глибинні інтерв'ю були саме з працівницями проведеними, і воно дав вам десь більше розуміння проблематики і глибини праці цих людей в Україні. Дякую. Дякую, Інна, за доповнення. І тут, власне, треба те підсумували. Ми от з Тетяною, коли записували відео там пару місяців тому, ми думали, як назвати. Ми назвали невидимі. Так? Тобто тут реально унікальні дані. Нам самим було дуже цікаво це читати. І, власне, ми глибше зрозуміли проблематику. Але, знову ж таки, тут треба сказати, що наука буває позитивною, так, описовою. А ми хотіли це трансформувати, власне, у нормативну науку, да, там, зробити щось для, власне, ефективного врегулювання даної сфери. І ми почали презентацію, власне, з виступу Тетяни Вікторівни, що вже сказала про напрацьований законопроєкт 5695 про працю домашніх працівників. І 25 числа там вже було виставлено, але поки не активно порівняння таблиця до другого читання. І дуже цікаво, як власне буде функціонувати на практиці цей законопроєкт, якщо його приймуть. І я б хотів би до слова запросити Олександра Олександровича Шубіна, який безпосередньо у цьому процесі. Олександр Олександрович, як ви бачите, які проблеми будуть і які позитиви? І з чим ми будемо працювати, з чим ми стикнемося? Дякую. Ну, нас тут двоє членів робочої групи, і Георгій з самого першого засідання брав участь у цій роботі. Я долучився трішки пізніше. Чесно кажучи, просто іноді не вистачає часового ресурсу для того, щоб брати участь у всіх робочих групах. Але коли колеги прийшли і розказали перебіг дискусії, мені особисто стало дуже цікаво взяти участь у цій роботі. І, власне, от очікуємо, що ближчим часом законопроект потрапить на дискусію на друге читання. Відразу говорю, що у нас буде ще боротьба в сесійній залі за одну поправку важливу для нас. Це якраз обсяг профспілкових гарантій, які будуть надаватись домашнім працівникам. Справа в тому, що з огляду на специфічність
місця роботи. Народні депутати під час розгляду в комітеті проголосували поправку, що обов'язковий процес погодження профспілкової організації до таких працівників при їх звільненні за переліком винних статей застосовуватись не повинен. Ми ж стоїмо на позиції, що у домашніх працівників має бути рівний обсяг профспілкових гарантій і в тому числі можливість в разі, якщо на їх робочому місці існує або первинна організація профспілки, або є профспілковий представник, то відповідним чином може бути і застосований процес попереднього погодження. Оскільки документ, який ми розробляли, перш за все має базуватись на конвенціях, а міжнародне трудове середовище давно спостерігало за цією проблемою, але трансформувало у міжнародно-правовий акт ці речі не так давно, на соті сесії міжнародної конференції праці був розглянутий у 2011 році проєкт конвенції, і конвенція вступила в силу лише 10 років тому. З огляду, скажімо так, на терміни ратифікації, ми далеко не остання країна, яка зараз вже розглядає ратифікаційний, по суті, закон. Чи буде він актуальний? Я думаю, що після війни надзвичайно буде актуальний. Чому? Ну от сьогодні зранку я зустрівся з одним своїм знайомим, людиною, яка старша мене за віком, і його мамі 93 роки. І я спитав, як справи, він каже, ти знаєш, є у мами зі здоров'ям певні проблеми. І я кажу, а як же, от ми заговорили на цю тему, ну от 93 роки людині, двоє позмінних сиділок, це люди з медичною освітою, і коли я дізнався, скільки люди отримують, ну це вище середньої зарплати по місту Києва. І добре, що у когось з людей є можливість таким чином піклуватись про своїх батьків. Але давайте подумаємо зараз, скільки людей на фронті. За оцінками експертів, кількість людей з певними формами інвалідності після війни може сягати 4 мільйонів чоловік. Тобто, відповідно, ці люди будуть в певній мірі обмежені як у трудових функціях, так і у функціях, що стосуються домашньої праці. Відповідно, і сегмент людей, які мусять їм допомагати, в тому числі допомагати в побуті, да, банально помити вікна, навіть якщо людина лише частково, скажімо, має певні проблеми, але це наче не важка робота, але робота, яка пов'язана із координацією, пов'язана з чіткою опорою, і людина, яка має певні відповідні фізіологічні вже проблеми, ну, навряд чи впорюється з цією роботою. Не говорячи про те, що в певних країнах, куди виїхали українці, фактично домашній догляд є єдиним сегментом, куди вони допущені. Для мене стало здивуванням, що в Італії, наприклад, понад 80% українців, які перебувають в Італії, задіяні саме в цьому секторі. Ми розуміємо, що частина українців залишиться, мабуть, після війни на території Європи. А відповідно, це будуть літні батьки, які там будуть прибувати догляду і догляду людини, яка володіє мовою. Ну, навряд чи рідна людина буде вивчати мову країни перебування, тобто ще потреба буде не лише в нашій країні, а й в певному експорті, можливо тимчасовому, можливо постійному, але експорті таких доглядачів, в тому числі і для забезпечення тих людей, які, на жаль, закріпляться після війни за територію України і там на певний час залишаться. Тому для нас було надзвичайно цікавим, важливим спробувати запровадити це міжнародне законодавство, яке перш за все говорить про те, що це особлива категорія роботодавців. Тобто роботодавець – родина, роботодавець – це приватна, скажімо, оселя, в якій є свої внутрішні правила, свої внутрішні канони, закони, які, як правило,
роботодавець пред'являє і до працівника. Тобто це певний кодекс поведінки, який людина, яка приходить, має дотримувати. Друга особливість – це непередбачуваність завдань. Тобто вони можуть бути більш-менш описаними добре, але виникати потреба в такій допомозі, участі найманого працівника може раптово, з огляду на там, життєві особливості і неможливості підмінити будь-яку іншу людину. Стосунок, в якому перебувають люди, які знайшли себе як роботодавець і працівник, вони, цей стосунок, як правило, стає більш близьким, ніж стосунок між звичайним роботодавцем, звичайним найманим працівником. І це може бути як перевагою, так і недоліком для найманого працівника. Тому що, ну, іноді вважається, що, ну що, ну, у нас зараз немає грошей. Ну, будь ласка, посидь там додатковий час. Ну, бо селесочка це зробіння безкоштовно, і тут людина іноді сама може побачити, як вона опиняється в цій непростій ситуації. Те, що пов'язано з відпустками, те, що пов'язано із часом, який ми назвали час очікування. Тобто ми довго-довго вели дискусію, чи це форма відпочинка працівника, чи це форма роботи. І все ж таки зійшлися на тому, що це особлива форма роботи. Коли людина нехай не перебуває на даний момент в оселі на робочому місці, але вона не може повністю володіти своїм робочим часом, а відповідно це має бути відповідним чином оплачено або іншим чином відшкодовано. Те, що стосується подорожей разом із родинами, да, тому що іноді вважається так, ну ми ж разом поїхали на відпочинок. Це ж теж це ж пляж, це ж море. І коли одні люди дійсно відпочивають, інша та людина знаходиться на робочому місці в цей час і несе відповідальність там за дітей, за літню родину і так далі, і тому подібне. Тому питань було безліч. Власне, документ, який ми отримали на виході, для мене особисто це певний пілот. Я не вважаю, що ми поставили крапку на цьому, в цьому процесі, тому що там бракує певних, ну, суттєвих, як для мене, речей. Наприклад, цей законопроект не перекриває питання, коли людина працює у агентстві. Коли вона працевлаштована в агентство, і договір, який має місце, він трьохсторонній, більш ніж тристоронній, да, коли роботодавцем фактично виступає родина, агентство до певної міри забезпечує, скажімо, процес укладання договору, контроль за його виконанням, можливо, захист прав до певної міри, а працівник виконує роботу. Але тут настільки велика кількість нюансів, хто надає устаткування, хто несе відповідальність за його небезпечність, хто несе відповідальність за дотримання норм безпеки, хто обліковує робочий час, хто виступає податковим агентом. Питання податкового агентства в цьому законопроєкті ще одне не закрите для мене питання. Тому що законопроєкт пропонує добровільну сплату єдиного соціального внеску, але у нас законодавство не існує питання добровільності сплати податків. І якщо ти не декларуєш добровільну певну роботу, значить, ти з метою, скажімо, не сплати єдиного соціального внеску, але за певними непрямими ознаками ти набуваєш доходів, то ти вже, будучи добровільним з точки зору єдиного соціального внеску і непідсудним, але ти є злочинцем з точки зору недекларування доходів і несплати податків, тому що там не буває у нас добровільності. І от з моєї точки зору робоча група тут поставила лише три крапки, а не крапку, і ми ще повертатимось до цього питання. Питання, хто виступає податковим агентом. Робоча група зійшлася на тому, що поки що в тестовому режимі податковим агентом має виступати сам працівник. Але мені важко уявити, що працівник, який не має вищої освіти, буде заморочуватись інформуванням податкової про укладений трудовий договір, з звітуванням, з обліком робочого часу, тому що він є підставою для виникнення
доходу і так далі, і тому подібне. І тому тут, мені здається, ми ще повернемось до цього. Чи створить цей законопроект щось гірше, ніж є зараз? Ні. Тобто от в будь-якому разі цей законопроект він є на покращення. Він дає хоча б сегменту ринку певні можливості, певні інструменти для легалізації стосунків, для виходу в реальний сектор, для того, щоб на ці правовідносини вже розповсюджувався і судовий захист, і профспілковий захист, і певні адміністративні, скажімо, адміністративний нагляд і контроль. Чи зможемо ми завдяки цій редакції легалізувати 100% ринку? Ну, я особисто далекий від цієї думки. Але точно нам вдасться, коли цей законопроект почне працювати, з'ясувати вже на практиці прогалини і наступними змінами спробувати ці прогалини вже виправити і дати суспільству той документ, який і належним чином захистить цих людей і захистить в тому числі іноді їх роботодавців, тому що будемо говорити тут стосунки двох фізосіб. І ти, як найманий працівник фізособи, можеш чинити певні більш, скажімо, відчутні для роботодавця наслідки. І роботодавець фізична особа, тому це не звичайні стосунки роботодавець як потуга, як корпорація, як от, а працівник маленька людина. Тут іноді вплив може бути паритетний. А іноді навіть не паритетний, коли мова йде про те, що у людини, яка на тебе працює, або твоя близька людина, або твоя дитина під доглядом да, знаходиться. Тобто це дуже-дуже така чутлива, але надзвичайно, з моєї точки зору, важлива частина нашого життя, яка в майбутньому буде тільки ще більш актуальна. Дякую, Олександру Олександровичу. Тобто, надія є, да, на якісь покращення. Георгій Віталійович, доповнення? Так. Вибачте, я перший день після хвороби. Я буду лише доповнювати те, що казав Сан Саныч. Дивіться, із таких новацій в законодавстві Кодексі законів про працю України, тому що це було внесення змін, законопроектом внесення змін саме в Кодекс законів про працю України. З чим стикнулися? Визначення категорії, яку ми мали упорядкувати від трудові відносини між двома суб'єктами – роботодавець і найманий працівник. За ознакою, що це домашня праця, відповідно до конвенції МОП, яка визначає, що таке домашня праця, що таке домашній працівник. В законопроєкті, ну, на даний час те, що там прописано, це ж і не прийнятий закон, ще може в сесійній залі відбутися внесення до нього змін, і взагалі не прийняття, але те, що є на сьогоднішній день. У нас визначається домашній працівник, це працівник, який займається домашньою працею за трудовим договором. Що таке домашня праця? Домашня праця в законопроєкті виписана так, що це робота для домогосподарства. В конвенції написано «в домогосподарстві» або «для домогосподарства». У нас в законопроєкті виписано «для домогосподарства». Це перша ознака, що робота для домогосподарства на підставі трудового договору. Але трудовий договір з ким? Трудовий договір з роботодавцем, який в розумінні саме цієї норми, це виписано в законопроєкті, що це фізична особа, член домогосподарства. Тобто будь-які інші договори, виконання тієї самої роботи, але не підставі інших, наприклад, цивільно-правового договору, це не буде вважатися домашнім працівником така особа і виконання трудових обов'язків. Це важливо. Коли спочатку ще саме перші такі концептуальні засідання були в робочій групі, ми взагалі попиталися членів робочої групи знайти дійти згоди щодо визначитись
до концепції підходу, яким чином ми будемо впорядковувати суспільні відносини в цій сфері. І ну, юристи знають, що нормотворча робота, взагалі правильна нормотворча робота, в цьому навчають в юридичних факультетах, що спочатку виникають старі суспільні відносини, а потім виписуються правові норми, які їх вже упорядковують. Тому перше запитання, ну, наприклад, з моєї сторони було, а відносини між ким, за якими професіями ми маємо впорядковувати? Тому що ми відкриваємо національний класифікатор професій, і ми там не бачимо домашніх працівників. Там є один домашня прислуга, полотен, все. Домашніх працівників як окремої професії такої не існує. До речі, якщо, ну я не знаю, в присутні хтось використовує, ну я не скажу домашніх працівників, а послуги осіб, які допомагають в господарстві. Там кухарі, прибиральниці, ніхто не використовує. Є роботодавець. Ну, не роботодавець, це замовник, да? Якщо цивільна правова угода, то та, замовник за цивільна правова угода. Таким чином, що у нас, тобто людина, яка не дає ну, соціологічного дослідження, да? Там домашня робітниця, аж яку роботу вона виконує? Прибирає приміщення, просуванням займається, готує, да? Кухар, посуду миє. Це різні професії. Посудомій, кухар, прибиральниця, покоївка. Воспитують дітей. Воспитують дітей. Це так. Да. Ну, це дуже вообще, взагалі окрема категорія. Там от, ми вже спілкувалися в кулуарах, що взагалі буде питання, буде воно попадати під ліцензійний вид діяльності, оскільки це освітня діяльність. Якщо гувернер або репетитор. Тобто це за ознаками домашнього працівника воно буде підпадати. Тобто це буде для домогосподарства, а домогосподарство, до речі, це дуже цікава новація в трудовому законодавстві, а і взагалі в законодавстві, на мій погляд, України, що дано визначення домогосподарства. В конвенції МОВ визначення домогосподарства немає. Там і взагалі у нас був спір, наскільки вірно переклад зроблений з англійської домогосподарства, тому що дословний перевід переклад домоволодіння. Да, домоволодіння. Ну, у нас наша позиція, що ми намагалися уникнути від того формулювання, яке, до речі, було прийнято вже в першому читанні. Визначення домогосподарства нас переконали, що таке формулювання вже існує в законі про, я не пам'ятаю, про демографію, про переклад населення, так. І визначення запозичено повністю, да, із цього закону в цей законопроект. Але питання виникає, тому що визначення домогосподарства як об'єднання осіб, яке може складатися з однієї особи, воно тотожнє поняттю сім'я, сімейного кодексу. Тобто це група осіб, яка спільно проживає в одному приміщенні, спільно займається побутом і спільно використовує кошти. Але якщо визначення сім'ї наводиться, що там можуть бути родинні стосунки або без таких стосунків, але на засадах, які відповідають закону і моральним засадам суспільства. То в даному випадку цього обмеження не існує. Тобто будь-яке об'єднання осіб, які спільно проживають і займаються спільним побутом, вони вже утворюють домогосподарство. Яким чином це буде ну, в подальшому може мати наслідки для визначення? Ще три крапки будемо дивитися. Тобто таким чином у нас виникає ситуація, що якщо ми впорядковуємо суспільні відносини, ну, в даному випадку відносини по замовник і виконавець по наданню послуг, або роботодавець і найманий працівник, тобто зміст робіт, які мають виконуватись. І ми знову ж таки
повертаємось до Кодексу законів про працю України. У 22-му році були внесені зміни, доповнені статті, яке дає визначення, законодавче визначення, що таке професія, що таке кваліфікація. Кваліфікація, до речі, зараз існує дві кваліфікації. Освітня кваліфікація і професійна кваліфікація. Професійна кваліфікація вимагає підтвердження компетентним органам на відповідність професійному стандарту, який також має бути затверджений. Тобто ми вже напрацьовані норми, які визначають, хто такий домашній працівник взагалі, але зміст професії, тобто суть цієї домашньої праці, вона ще не визначена. Яким чином це буде визначатися, коли це буде напрацьовано? Ну, не зрозуміло. Що стосується, Олександр Саныч вже про це зазначив, чисто економічна суть питання. На сьогоднішній день найманий працівник, він не несе зобов'язань перед державою щодо сплати податків і зборів. Це покладається на сьогодні, ще закон вже законопроект не прийнятий. Це що стосується найманої праці, всі обов'язки щодо сплати податків і зборів покладаються на роботодавця. Законопроектом запропоновано перекласти обов'язки щодо сплати ЄСВ, зроблено, до речі, це теж новація. У нас з'явилась перша категорія найманих працівників, які не підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Це домашні працівники. Це визначено як добровільна можливість страхуватися на добровільне соціальне страхування. Бажаю особу буде страхуватися, не бажаю вона не буде страхуватися. Перша категорія найманих працівників з'явилася. Але таким чином підійти до вирішення питання по сплаті податків неможливо. Чому? Тому що питання оподаткування визначається виключно Податковим кодексом України. І зміни в Податковий кодекс України вносяться завжди окремим законом. Тобто цим законопроектом внести зміни до Податкового кодексу було неможливо. І це і доки до Податкового кодексу України не будуть внесені відповідні зміни, цей законопроект не запрацює. Тому що туди до Податкового взагалі не існує навіть проєкту, не поданого до Верховної Ради, не зрозуміло. До речі, теж багато зауважень і запитань було саме від податківців, членів робочої групи, які не розуміли, яким чином це може працювати, тому що податкова не вважає за можливе залишати якісь невизначеності і прогалини щодо контролю за фінансами. І вони будуть намагатися жорстко контролювати надходження для того, щоб визначити податкову базу і проконтролювати сплату податків. До речі, виникає питання щодо і розмірів цих податків. Тому що на сьогоднішній день, якщо послуги з домашньої праці надаються за цивільно-правовим договором, і особа, яка надає такі послуги, може зареєструватися ФОПом за спрощеною системою оподаткування, буде платити якісь там мінімальні ЄСВ і 5% ПДФО, то найманий працівник має сплачувати втричі більше. І виникає питання, а навіщо? Тоді мені укладати, ну, якщо я бажаю стати найманим працівником, навіщо мені укладати саме трудовий договор, оскільки я буду вимушений більше платити податків, якщо мені навіть за діючих умов простіше і вигідніше укласти цивільно-правовий договір. Інше питання. Чим відрізняється найманий працівник від ФОПа, який надає послуги? Тим, що ФОП – це підприємець, да? 42 стаття Конституції України, право на підприємницьку діяльність, і 43 стаття – право на працю. Найманий працівник, він виконує роботи, але він не несе відповідальності за цю роботу.
Тому що відповідальність покладається на роботодавця. Найманий працівник, він, ну, згідно трудового законодавства, має відповідальність, але вона, як правило, обмежена. І він не несе відповідальність за організацію своєї праці, організовує йому працю роботодавець, він створює умови, він несе, створює безпечні умови праці, охорона праці. Що по законопроекту? По законопроекту там є певний дуалізм зараз. Тобто роботодавець має забезпечувати безпечні умови праці, але це подібно як дистанційна робота. Тобто, якщо роботодавець надає, ну, наприклад, ви наймаєте кухаря, відповідальність за належне технічне, значить, оснащення цієї кухні несе відповідальність роботодавець. Тобто, щоб була справна, значить, плита, електроприбори. За це несе відповідальність роботодавець. Але за експлуатацію безпосередньо, да, тобто, що стосується охорони праці, от ці інструктажі за, значить, пожарну безпеку, за безпеку виробничу, все, за це вже несе відповідальність сам безпосередньо робітник. Він сам має організовувати безпечні, значить, умови праці на своєму робочому місці. Таким чином у нас що відбувається? Тобто працівник сам організовує свою працю, сам несе відповідальність за безпечність своєї праці, несе відповідальність за якість виконуваної роботи, сам сплачує, значить, податки і збори і несе відповідальність за декларування цих податків і зборів. Тобто практично він всі переваги перед ФОПом, коли найманий працівник, всі ці обов'язки покладаються на роботодавця, він бере на себе і такі запитання, а навіщо укладати трудовий договір такому працівнику? Не зрозуміло, як це буде, знову ж таки, працювати на практиці. Тобто економічна складова, правова складова, дуже багато запитань. Якщо є ще якісь запитання? Так, будь ласка, колеги. Дякую, Сан Саныч, дякую Георгію Віталійовичу за таку ґрунтовну, скажімо так, презентацію того, що власне відбувається з законопроектом. Зрозуміло, що чим далі в ліс, тим більше незрозумілих норм. Да? Але знову ж таки, як було сказано, є надія, що потім вже в процесі практики, коли якщо він буде прийнятий, можна буде це якось покращити. Да? І саме для цього, власне, і ми сьогодні зібралися, щоб давати якусь певну емпірику, певний позитив, певний посил, власне, від людей, які працюють в цій сфері, від організацій, що будуть представляти домашніх працівників. І я хотів би до слова запросити, Оле, дай, будь ласка, мікрофон, Тетяну Лоухіну, голову об'єднання домашнього персоналу громадської організації. Знаєте, Тетяна Миколаївна, я от думав, що в першу чергу, чому нас зацікавила ця тема, це коли ми багато років тому познайомилися, коли у вас було питання власне реєстрації громадської організації, та, і ми постійно з вами говорили і про 189-ту конвенцію, і про те, як регулювати. Та, і власне ви тут унікальна особа, яка знає це зсередини. Да, і саме ваш голос має чути законодавці при проєктуванні певних норм. І тому тут перше питання до вас буде, чи як вам дослідження, як ви думаєте, відповідає дійсності? І друге питання, от ви послухали про... Можна тільки по... Ближче микрофон, так. Перше, тільки відповів на перше питання. Мабуть, я трошки переформатувала ваше дослідження з коментарями. Тобто сторінка інфографіки і живе спілкування, тому що де з якими речами я не зовсім згодна. По-перше, зовсім потрібно, я б розділила доглядальниць, хатніх робітниць і нянь, що працюють з дітьми. Це зовсім, як практика показує, звичайно, для законотворців це, в принципі, десь в одному сепорі, але няні, наскільки вони відрізняються, навіть повністю по своїй роботі, про організації домашнього персоналу, то я змогла об'єднати нянь, гувернанток і освітян.
або назовемо освітяни, а ось домашні працівники зовсім, вони повністю відсутні. Відчуття колективізму. Це, в принципі, є дуже великий мінус і в плані організації, в плані легалізації, в плані спілкування, в плані виведення в правове поле. Мені здається, що саме ця позиція, так, ці люди, це останні, які підуть легалізуватися і платити податки. Але це таке особисте. То що я можу сказати? Дозвольте, я трошки невеличкий відступ зроблю, бо ми ж планували, що буде презентація на нашій організації. Я привикла співати колискові і читати вірші, а з мікрофоном сидіти не дуже. Я працюю нянею-говернанткою вже 18 років, маю вищу педагогічну освіту, і теж хочу сказати, що це окрема категорія, тому що навіть візьму вас кожного, хто буде мати персонал, хто буде наймати нянь, навіть не будете спілкуватися з людьми, які не мають вищого освіту. І до своїх дітей точно не запросите. Тому я десь це розмежувала. Багато років тому, як це почиталося, багато років тому, я зацікавилась, десь прочитала інформацію, але що знаєте, що там космос, ми спілкуємося, да, з космосом, нам приходить іноді інформація, яка потім потрібна, нам нормальна інформація. Так, тебе качає, думаєш, а чому воно тобі знову попалося? Чому тобі знову попалося? Про спілки і так, про спілки конвенція, про спілки в Уругваї навіть, Ботсванії про спілки, а чому немає України про спілку? Ну і почала моніторити цю інформацію, а це ж Георгій не випадково купався, так би познайомилась. Вияснилося, що ми не можемо організувати профспілки, тому що немає такої професії. Що таке взагалі домашній працівник і належимо до няні-горнатки, до домашніх працівників, чим вони займаються, чи є ті самі масажисти, які приходять додому, або зараз є нова така позиція, бо не для собачок, чи є вони домашніми працівниками, водії, садівники, багато позицій. А про що потрібно поговорити? Чи це люди, які надають, до речі, в законопроєкті я читала про 40 годин задіяності, якщо менше 40 годин, то це вже не домашній працівник. Але ж я знаю, що люди там бувають, днюють і ночують. І вияснилося, що немає такої професії. Тоді давайте зробимо громадську організацію. Все, звичайно, почалося з об'єднання нянь. Ми почали спілкуватися. Я зайшла на Фейсбук, знайшла цікаві особистості, згуртувала. А потім люди почали, спочатку вони сиділи мовчки, тихо, вони ж не звикли спілкуватися. Десь, може, на майданчику, але ж батьки теж дивляться, слідкують, що по нянь не спілкувалися, ні з ким надбували за дитину. В принципі, це правильно. Почали розказувати свої біди. А я так запам'ятала цей випадок, коли агентство відправило няню за кордон, а її там вигнали з 5 євро в кармані. І ось Саша, вона зі мною дуже давно, і, до речі, ось Катерина, представник агентства, важливо теж послухати, тому що саме через агентство ми отримуємо роботу дуже часто. І відправила з 5 євро в кармані. То це як? То куди люди не бігти? То хто їй допоможе? Кому вона взагалі потрібна? В принципі, гарні. Я казала про це, гарні свідчення. Ну що я погана, дивіться, в мене не одна освіта. І я виявляюся, я для держави ніхто? В мене немає ніяких правових відносин з державою. Пам'ятаєте за кордон, коли потрібно можна відправляти за кордон, то там було купа бумаг, щоб отримати візу. Бо я для держави ніхто, я не знаю, нема в мене документів ніяких. Елементарні речі, починаючи з банку, закінчуються страхуванням. І ось ми почали діяти. Спочатку це було таке особисте спілкування. А потім побачили, що це людям потрібні, люди почали долучатись, почали робити якісь освітні заходи, тренінги, семінари. Що я вважаю дуже важливо, можна це ж приписати, якщо буде, ми з вами поспілкуємося, якщо буде
як це правильно, законотворці, допоможіть. Необхідні навички для, наприклад, для няні-говернантки, курси першої та медичної допомоги. Було слово в кодексі законів про працю – компетенції. Компетенції. Так, а я там читаю, записала у вас і професійні, освітні і професійні. Добре, що нас почули. А не знаю, конвенція, коли буде прийнята, я там пам'ятаю таку цифру, що майже більше 100 країн прийняло, а Україна чогось не прийняла з 15-го року в нові сили. Але нічого, в принципі, нічого нового. Може, варто подивитись і вичерпнути досвід інших країн, де працедавцями є агенції. Вони є, в принципі, наймачами. Наймачами домашніх працівників. І тоді, звичайно, будуть люди ті, які будуть працювати, не захочуть легалізуватися. Десь там по сусідству яка жіночка там з рук в руки передали, вона, звичайно, буде отримувати менше. Але це її вибір. А люди, які хочуть зробити це професією, своїм основним заробітком, то, звичайно, вони будуть навчатися, вони будуть легалізуватися, вони будуть працювати з агенцією. Це в принципі, такі наші плани, я не знаю, як далі. Ще, до речі, конвенція 189, що мені там сильніше перечитувала, а в законопроєкті цього немає, це трудова міграція. У нас багато нянь, які в групі знаходяться, у нас є така своя невеличка група, дуже багато працюють за кордоном. І вони повністю відокремлені від, скажімо так, від України, від світу. А там, якщо в нас в Україні ще кудись можна ходити дому прибігти, да, то там взагалі як себе захистити? Я просто є такі випадки, коли людина приходила, запросила на роботу французи. Вона така, вона зраділа, ми вас забезпечимо, ми вам зробимо документи. Вона всі свої статки, що не було, не там золото, гроші, скільки могла, вивезла. Приїхали до них працювати. Вони її на вихідні відпустили, за сувенірами. Вона повертається додому, а там зачинені двері. Звичайно, всі її, це що було в неї, нічого не залишилось. Це таке, знаєте, частини, така мозаїка. Але саме з неї складається, в принципі, загальна картина. А рухатись, звичайно, потрібно. Легалізуватися потрібно. А податки обов'язково. Просто хтось зі мною може, так багато жінок казали, що в нашому неподаткуванні мені і так все норм. Але ж де наша сумління, де наша свідомість? Ми користуємося, там, чекаємо, що приїде швидка допомога, так? Ми чекаємо, що нашу дитину безкоштовно сироту здадуть, можна буде здати дитину, що приїде поліція вчасно, а податки не платимо. Я вважаю, що це потрібно, але закон повинен бути дуже, дуже придуманий, щоб прийшли люди, іначе не користуватись точно. Тетяна Миколаївна, а з того, що ви послухали от тут інсайти, що буде там до другого читання, ви особисто і ваші колеги будете користуватися цим законом? Вам він у нагоді стане? Як ви думаєте? Так, я розумію, що це таке, знаєте, пролонговане, це більше розраховане на молодь, яка закінчує, може, там закінчують вузи, там дівчатка 16, 18 років, 20, вони, звичайно, у них вже інше світобачення. У них інше світобачення, я думаю, що вони не захочуть в чому працювати. Бо я ж теж спілкуюся, у нас вже другі покоління приходять, тут була зустріч. Прийшла дівчинка 16-18 років, але це діти вже наших нянь. Вони теж приходять в професію. Потрібно... Рухаємося вперед. Звичайно, я буду користуватися, і я буду декларувати, в мене в групі дівчата всі, великі процентики готові співпрацювати з державою, але ж податки мають бути.
такі, що... Ви знаєте, от дуже корисно, я сподіваюся, пані Тетяна ще, може, має змогу нас послухати, або якщо в неї немає змоги, я б обов'язково так передав би запис, тому що те, що ви говорите зараз, це ті речі, які ми в тому числі говорили під час засідання робочої групи. Ну, по-перше, те, що останнє виторкнулись, екстериторіальність національного законодавства, це питання, яке перед нами стоятиме разом із вступом до Європейського Союзу. Власне, коли ми не обмежуємося лише розумінням кордонів України, а говоримо і про людей, які тимчасово чи більш-менш постійно працюють за територією дії законодавства України, або коли ми говоримо про громадян інших країн, які перебувають тимчасово, наприклад, під юрисдикцією трудового законодавства України, в тому числі маючи загальноєвропейські гарантії. І це питання, чому ми, от, наприклад, коли ми говоримо зараз про оновлення трудового кодексу, ми говоримо про те, що так давайте вже писати кодекс завтрашнього. Не сьогоднішнього, а завтрашнього, коли ми будемо в єдиному ринку праці разом з європейськими колегами. Коли для того, щоб поїхати, достатньо буде просто мати трудовий договір, контракт, і ти їдеш у Францію чи в іншу країну. Це перша теза. Друга теза – безумовна агенція. Коли ви говорите про молодь, я далекий від думки, що молодь, яка буде, скажімо так, обов'язково декларуватися, обов'язково платити податки, сподіваючись, маючи інший світогляд, але вона буде покладатись лише на одного роботодавця. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, вона буде приходити в агенцію і кожен раз намагатися себе продати все дорожче, все якісніше, отримати якісь додаткові навички, функції і в своїй професії досягнути якогось певної промоції, тому що професія гувернанта, гувернера, професія, скажімо, медичної або там, ну, сиділки з медичними функціями, це висококваліфікована професія. Так, я вибачте, у нас така помилкова є ставлення до цієї професії, що вона не має кар'єрного росту. А компетенції можна отримувати і отримувати. Звичайно, зарплатня буде вищим. Безумовно, ти можеш бути кухарем у, я не знаю, студентів молодих, трішки заможних, а можеш бути кухарем у лордів британських і при цьому мати ще й свій ресторан і багато чого. Тому дійсно тут перспектива велика, і от таких питань їх дуже-дуже багато. Їх, от чому я кажу, що для мене особисто цей закон – це пілот на місці, де немає нічого. Тобто гірше, ніж зараз, скоріш за все, не буде. Але те, що може бути і набагато краще, в тому числі, ніж зараз може врегулювати цей закон, ну, я переконаний, що через рік, через два ми ще повертатимось і ще будемо доповнювати його новим блоком. Дякую вам, Олександр. Будь ласка, Юрій. Так, я ще от вас почув, ще не зазначив. Ситуація, от, якщо законопроект буде прийнятий, і зараз ще є декілька законопроєктів, в яких існують, то теж внесені зміни до Кодексу законів про працю України, або, наприклад, закон про працю, який є на заміну, розроблений Мінекономіки на заміну Кодексу законів про працю України, там є норми, які визначають ознаки трудових відносин. Зараз в трудовому законодавстві таких норм немає. Але якщо, і це не, тобто не один законопроект, де пропонується дати визначення ознакам трудових відносин, і якщо у поєднанні набудуть ще чинності норми, якими визначаються ознаки трудових відносин, і ось цей законопроект, то у нас, у вас може статися така ситуація, що навіть і договору не існує письмового, або взагалі ще особи між собою не визначились за цивільно-правовими, значить, договорами вони співпрацюють, або за трудовим, але як з'являються ознаки трудових відносин, то згідно законодавства автоматично такі відносини будуть вважатися трудовими. Ну, за, якщо є член домогосподарства фізична особа і працівник виконує певні завдання та обов'язки,
для домогосподарства. І там перелік ознак, вони дуже прості і більш за все там будуть підпадати під такі ознаки. Якщо можна ще слово. А от за кордоном вже профспілки домашніх працівників існують. І от якби, скажімо, ми... Будемо робити. Я думаю, що треба, по-перше, робити тут, а по-друге, користуючись тим, що ну, ми все ж таки як федерація, ми член ЄКП, ми співпрацюємо напряму з іншими профспілковими центрами, там в Австрії, в Італії, в Франції, да, в будь-якій країні Європи. Я думаю, якщо ця людина поїде легально, не буде проблеми укласти відповідний договір, щоб ця людина попала під профспілковий захист там, легально сплачуючи відповідні внески, а там же, вибачте, коли профспілка, там, наприклад, ЦФДТ займеться, ну спробуйте не відкрити двері. Так, я так сподіваюся, якщо я правильно зрозуміла, то створення профспілки в Україні можна стати тоді партнером із спілками за кордоном. Друзі, отак в прямому ефірі створюються профспілки. Унікальний випадок. Да, Тетяна, ну ще ось просто, скажімо так, чи реально ви будете переформатовувати якось об'єднання домашнього персоналу, якщо буде закон прийнято? Чи є у вас плани на майбутнє? Наприклад, ви казали, що багато ваших членів за кордоном працюють. Чи є там, скажімо так, в світлі законодавчих змін якісь, скажімо так, ідеї для розширення організації, майбутні плани. Власне, ви зараз голос ось нянь, домашніх працівників. Тобто, як ви бачите майбутнє, знову ж таки, там всі говорять про реконструкцію, відновлення України в цьому процесі, ваше місце і ваша організація? Ну, тут, мабуть, центральне ми знаємо. Так. Двома фразами ширше і глибше. Що стосується законодавства, я сподіваюся на повну співпрацю. Ми вам зможемо допомогти, щоб ви нас почули, тому що так без нас не зоженили. Так, в принципі, я розумію, там це досвід, але ми теж могли прийняти участь і послухати багато представників агентства, які напряму співпрацюють, знають, чого чекають від них працівники, що вони хочуть, їх бажання, на що вони готові. І, звичайно, створити профспілку, тому що люди будуть більше довіряти, тому що громадська організація, яка нарахувала їх, мабуть, більше 3,5 тисяч, я дивилася статистику, їх дуже багато. А профспілка – це, може, відголосок якогось минулого, але люди більше довіряють, бо вони кудись їздили, вони щось бачили, але профспілка не має бути в опозиції до роботодавця. Це основне, тому що, в принципі, роботодавець, ми колективно повинні покращувати якість послуг. Захист і роботодавця, і робітника, воно повинно бути йти в тандемі. Всі повинні захищені бути. Тому що у нас така уява про спілки, це якщо щось там на мене не вийшло, то ми підемо зараз, там, двері ногою відкриємо, зараз це вирішимо. Ні, воно повинно бути... Повинно бути разом. Дивіться, нам ще буде потрібно пошукати ваших роботодавців як інституційне, скажімо, явище в межах країни. Але в мене от зараз просто виникла от на ходу ідея. На позаминулому тижні ми були на запрошення італійської профспілки ВИЛ. В Італії декілька днів працювали там по питаннях України, підтримки України, питаннях мігрантів і так далі. Буквально сьогодні зранку на нараді мій керівник поставив питання, каже, ну от ВИЛ добре, там все це те, що ви там трудове законодавство будете разом з італійцями, вони пообіцяли взяти під патронат міністерство. А от для профспілкового руху що? От у мене буквально зараз виникла ідея. Закон про домашніх працівників
імплементація законопроекту, виявлення його недоліків і формування доброго законопроекту разом із налагодженням інституційної співпраці між майбутньою профспілкою домашніх працівників і тарифами. Там понад зараз 700 тисяч українців в Україні, більшість з яких працює якраз в цьому сегменті. Так, це я знаю. В Італії, так, досить добре. Мене вже крила розтут. Але репліка, от ви сказали про профспілки, як представник профспілки, не завжди починаючи... Перепрошую, от мене я би заділа, що репліка, що профспілки, якщо не так, ногами двері. В першу чергу, що таке профспілки стоять на питанні соціального діалогу. І дійсно профспілки є тим буфером, який допомагає роботодавцям. Тож крайня межа, яку ви говорите, що там трудовий спір чи страйк і так далі. А в першу чергу це повинен бути соціальний діалог, направлений те, що ви сказали, щоб була робота і в найманого працівника, і був задоволений роботодавець. Як долучиться? Ну, бачите, ну такі страшні послуги. Я, до речі, також хочу додати, що згідно з даними нашого дослідження, також 76% працівників висловлюють думку, що дійсно профспілка має бути таким певним медіатором і допомагати в тому числі роботодавцям із їхніми питаннями. Профспілки допомагають роботодавцям, вони підказують, як не порушувати законодавство. Це ж також допомога. Так. Тетяна, ще щось? Вирішили. Так. Спочатку лагідно, потім може і страйк домашньої спеціалістики. Наші дівчата лагідно, вони навчені. Вміють спілкуватися з роботодавцями. Ну, руки це квітами взяли. Да. Так. Тетяно, дякую. Можливо, питання ще з залу. У нас вже спікери відстрілялися, але така жвава дискусія, що ж приємно. Колеги, можливо, одне до одного. Добрий день, мене звати Вишневська Катерина. Я засновниця агенції «Фрімама» по пошуку нянь. Тобто, дозвольте мені так самовпевнено з позиції агенції виступати сьогодні і розказати про нашу проблематику. Ну, Олександр Олександрович, дякую вам, ви на багато запитань відповіли. Я записую питання і ви відповідаєте, відчуваючи мої думки зараз. Зі свого боку розкажу, чи ми можемо зіткнутися там, перше, те, що пам'ятаю, щодо, наприклад, легалізації роботи наших нянь за кордоном. Ну, я знаю цю статистику, я проводжу цю статистику кожен день. У мене такі глибинні інтерв'ю, як ви проводив. Я проводжу їх кожен день, по 2-3 інтерв'ю за день. І я знаю, що на сьогодні ситуація 80% наших домашніх працівників, вони перебувають за кордоном. Тому що сім'ї наймачі, все ж таки ви знаєте, перебувають за кордоном. Відчувається вже якось відток людей, повернення, але це ж ще дуже тимчасово. Але з точки зору регулювання їх роботи за кордоном, регуляторів таких немає наразі. Я як представниця як агенції, я не можу забезпечити їм захист там, тому що я не маю ліцензію на працевлаштування співробітників за кордоном. Це вже інша діяльність, інша ліцензована діяльність, яку не мають агенції наразі. Чим вони займаються спеціально цим питанням, вивчають і отримують їх. Працівники, які працюють за кордоном, вони не будуть робити це легально, як би ми зараз їм не казали і не говорили про захист їх прав. Тому що для порівняння, наприклад, Німеччина, Мюнхен, заробітна платня за годину 15 євро, якщо робити це легально, 40% вони віддають як податки. Хто буде це робити, будуть робити офіційно чи ні, відповідь очевидна. Всі продовжують робити це неофіційно, хоча розуміють, що це чорноробочі працівники і вони мають відповідальність. Роботодавці не оформлюють трудові контракти, тому що це відповідальність їх за наймання
чорних працівників за кордоном. Всі це роблять зараз в тіньому. Далі, питання, проблематика. Ми, як агенція, ми не можемо виступати наймачами. Ми зараз, наразі, як ми працюємо, ми виступаємо посередниками, таким зв'язуючим звеном між сім'єю та працівником. Тому що якщо ми будемо наймати їх офіційно, ми повинні якось впливати на це, чи, наприклад, якщо трапляється якась критична ситуація, примножувана ситуація, спірна ситуація між сім'єю та працівником, ми повинні розуміти причину, проблематику, тому що, наприклад, кейс. Сім'я звільняє працівницю через півтора місяці, каже, що вона ледаща, що вона не хоче виконувати свою роботу, що вона виконує її, ну, з дітьми там мало займається, награється і так далі. З позиції няні, в неї за півтора місяці не було жодного вихідного дня, вона не має вільних годин. Замість однієї дитини на неї нагрузили трьох дитин, ще й собаку вигулювати, прибирати помешкання там і так далі. І хто буде виступати модератором? Ми, як наймач агенція, ми не можемо внести відповідальність за цю ситуацію. Тобто модератором, хто буде виступати модератором, регулятором тут. Що ми зараз наразі? Ми створюємо договори, ми як посередник. Це, знаєте, як ріелторські послуги, коли ви допомагаєте купити квартиру, ви не купуєте її перед цим, ви просто виступаєте як функцію посередника. Ми виступаємо посередником між сім'єю та працівником і заключаємо договір на надання інформаційно-консультативних послуг. Наразі це єдина юридична дозволена нам така дія, що ми можемо нічого договорів укласти між ними. Тобто це такий трьохсторонній договір. Але мені дуже хочеться, щоб працівники і сім'ї були належним чином захищені. Тому що ситуації бувають такі критичні ситуації, про які ви далі собі не уявляєте. Тому в мене питання ще до компетенції. Ви казали про компетенції, що поняття в ЗОТі є таке поняття компетенції. Що воно включає? Що воно повинно включати з точки зору компетенції, наприклад, няні? Це моя функція, ну це просто моя галузь, я її знаю досконально. Няні, наразі вони не мають ні курсів надання першої медичної допомоги, вони працюють з дітьми. Дитина подивилася, поперхнулася, вона не може відрізнити, що це є, то, як допомогти цій дитині. Вона, те, що вони не мають вищої освіти, там, окей, може з середньою технічною освітою вона буде класною нянею, якщо вона приділить цьому життя, але повинні бути курси для нянь. Для нянь для роботи з немовлятами, там, для нянь для роботи з дітками старше двох років, освітня діяльність там, так далі. Тут багато є галузів. Зараз, коли я шукаю няню, я не можу добитися від неї здачі аналізів. Аналізів, медичні довідки, які вона повинна мати, щоб прийти для роботи в сім'ю. Тому мені б хотілося, щоб ця сфера діяльності була ліцензована, щоб кожна няня мала ліцензію, і ця ліцензія передбачала отримання певної компетенції. В Лондоні, наприклад, ти ніколи не влаштуєшся для роботи з нянею, якщо ти не маєш курсів. Домедична допомога – це не просто один день семінару, це прям місячні курси. Якщо ти не маєш школи, курсів по роботи з працівниками поліції, дитина, наприклад, загубилася, як реагувати, як співпрацювати з працівниками поліції, там такі жорсткі правила і критерії, що жодна людина не може протягнути, ну, потрапити в цей бізнес, якщо вона не має певної компетенції. Можу. Ну, по-перше, я хотів би, не знаю, мабуть, порадувати вас тим, що вже за законодавством діяльність агентств, які займаються питаннями працевлаштування за кордоном, не ліцензуються. Внесені зміни в законодавство. Ми, до речі, не були сильно раді тому, що вони не ліцензуються, тому що за міжнародними нормами така діяльність підлягає або ліцензуванню, або сертифікації.
сертифікації або іншому попередньому контролю доступу агенції на ринок. Тому що є агенції такі, які представляють, я сподіваюся, ви, які переживають за своїх клієнтів з одного і з іншого боку, а є агенції, ну, які там називаються вахтанги друзі, да, і це зовсім інші агенції, які збирають паспорти і іншим чином впливають на своїх клієнтів. І тому це дуже-дуже чутлива тема, яка межує з питанням работоргівлі, з використанням насильницької праці, да, неоплачуваної і так далі. І часто агенції тут виступають певними, скажімо, агентами недобросовісних роботодавців. Втім, зараз запроваджено принцип декларування, який, скажімо так, моніториться і контролюється Міністерством економіки і службу, Державною службою з питань праці, і там певною мірою стосунки лібералізовані. Що стосується європейського ринку, про який ви сказали, в різних країнах по-різному функціонують ці ринки. І, до речі, на ринках, як німецький ринок, скандинавський ринок, британський ринок, де дуже сильно зарегульовані функції найманих осіб, там няня, відповідно, має там ледь не літати на дельтаплані і володіти 17 мовами. Та, дійсно, там дуже серйозний сірий ринок. Тому що потрапити на цей ринок може лише людина, яка народилася, ну, як мінімум, від балонки королеви. Краще, там, від, я не знаю, якогось там королевської родини. В Іспанії, наприклад, абсолютно мають доступ до агенції українські працівниці, і здебільшого вони працюють через агенції. І агенція, чого, от, наприклад, от мені було б дуже цікаво з вами поспілкуватися, я думаю, Ігорю Віталійовичу також, в сенсі того, от те, про що ви говорите, це послуги по аутсорсингу персоналу, стафінгу персоналу, в залежності від того, що ми прописуємо в договорі. Але от що має бути прописано в цьому договорі? Де відповідальність роботодавця, працівника, агентства, так це, вибачте, три. А візьмемо проєкт «Муніципальна няня», там, де держава виступає, чи муніципалітет виступає спонсором цих стосунків, там вже чотиристоронні договори. Тобто, от як це розписати, я думаю, якщо ми в маленькій робочій групі, ще запросивши хлопців і дівчат з трудових ініціатив, розпишемо це грамотно, ми дуже сильно допоможемо, зокрема, нашим законодавцям, тому що ну, поки що вони далекі від цього. І коли ми сказали, ні, давайте ми напишемо, вони сказали, ні, це дуже складно. Це ми зараз поринемо, а куди приходить інспектор праці, да? А що він перевіряє? А якщо по ознаках трудових відносин ще виявляється, що там агентство замішане? Ну, тобто відповідальність вже буде більше у кола осіб, відповідно, чином. Але те, що нам це потрібно якось дійсно вивести на легальний ринок, створити зручну і більш-менш робочу, літаючу юридичну форму, формулу таких стосунків, і певним чином описати компетенції, але таким чином, щоб не загнати цей ринок, ну, знаєте, там, в... у нас же як? Або ми не регулюємо, ми не бачимо явище взагалі суспільне. Або якщо ми його бачимо, ми його починаємо таким чином регулювати, що туди ну ніяк вже не потрапиш, і відповідно цей ринок функціонує як сірий. І таких ринків у нас декілька, і, мабуть, ринок домашньої праці, він в цьому сенсі з одного боку найбільш цікавий, з іншого боку найбільш різноманітний. І от чому пан Георгій, от, до речі, торкнувся цього питання домогосподарства? Це стосунки з ким? Це стосунки з приміщенням і побутом в цьому приміщенні? Чи це стосунки з людьми? Тому що тут ми легко вийдемо на особистого помічника. Ми елементарно вийдемо на водія. Ми елементарно вийдемо на посильного, на якогось там, я не знаю, садівника, консультанта і так далі. Домогосподарство – це може бути родина, а може бути гуртожиток. Тобто, наприклад, я колись вийшов в студентському гуртожитку, де було багато людей, які вже працювали, і ну, вони просто кешем платили,
прибиральницям для того, щоб вони прибирали не лише приміщення, але й кімнати. Але по цивілізованому це має бути якесь там ОСББ, юридично оформлене чи не оформлене, але із, ну, от ми маємо бути тим домогосподарством, яке буде в трудових стосунках з цими прибиральницями, платити відповідно в білу, і людина буде в білу отримувати пенсію, відпустку і відповідний трудовий захист. Тому тут дійсно таке, знаєте, безмежне поле. А коли ми починаємо говорити про, ну, от дивіться, наприклад, кажуть, не можете бути профспілкою, тому що одна професія палате. Та ладно. А кухар? А, вибачте, освітні всі професії, там репетитор домашній. А, та я думаю, що ми зараз класифікатор відкриємо, ми знайдемо пару сотень професій для старту, для того, щоб зареєструвати профспілку. А там вже під решту треба дійсно професійні стандарти розробляти. І якраз громадські об'єднання, от такі, і профспілки, і організації роботодавців можуть виступати розробниками. Є Національне агентство кваліфікації, ми там теж представлені як профспілки. Зробимо їм запит стосовно того, як розробляти ці речі. Ну, давайте займатися. Юрій Віталійович? Ну, дивіться, щоб взагалі не позаряляв, на вашому прикладі няня. Да? То те, що я сказав, в принципі, що наш домашній працівник, домашня робітниця – це завжди суміщення професій. Є сумісництво, є суміщення, яке в межах посади виконується трудові обов'язки за декількими компетенціями. Няня, яка дома працює, вона годує дитину, як правило. Да, вона робить все. Вона робить все. Тобто вона вже не тільки няня, вона ще й кухар. Якщо ми беремо... Якщо ми беремо, да, заклад, ясно, то там штат, там і прибиральниці, і медичні сестри, і кухарі, і водії. Ну, тобто це штат. Там багато професій, а у нас одна. І ми приходимо до того, домашній працівник. Ознака домашній працівник – це виконання домашньої праці для домогосподарства на підставі трудового договору, укладеного з фізичною особою, обов'язково з фізичною особою, членом домогосподарства. Ну, а домогосподарство ми у нас зараз всі. От у нас кожен, всі, хто зараз тут присутні, ми всі, якщо навіть складаємося з однієї особи, живемо, одна особа живе, приміщенні особисто, власне, це домогосподарство. Ми всі домогосподарства, і члени домогосподарства, якщо у нас декілька осіб. Це, якщо хтось із нас укладає, тут наймає працівника, який буде для нас виконувати будь-яку роботу, для нас, для мене, возити мене, консультант, бухгалтер, який буде допомагати мені оформляти податкову декларацію. Це теж буде домашнє. Тобто, розумієте, ми приходимо до того, я не знаю, навіть, можливо, це якийсь новий підхід має бути для класифікації професій. Принцип. Тобто, беремо стандартні професії, і за якоюсь певною ознакою ми маємо їх згрупувати, певне угрупування, да? Тобто, у нас які угрупування зараз є, керівники, професіонали, фахівці, технічні службовці, та всі ж, ну, тобто певним чином згруповані ці професії національного класифікатора, тисяч. Яким чином? Тобто, і знову ж таки, от якщо розробляти стандарт, ну, перше і єдине на сьогоднішній день, що мені приходить на ум, що це якісь певні психологічні особливості, тому що праця, наприклад, простіше, да, там та ж прибиральниця, яка виконує роботи в офісі, вона ніяким чином емоційно, да, не пов'язана з особами, які там присутні. Вона не генерує на неї, що там є особа, яка сидить, як та мебель. А домашній працівник, він входить в родину, в інтимне середовище. Можливо, тут по певні такі ознаки. Ну, багато запитань, як це все впорядковувати, ще це велика робота, дуже велика робота. Тетяна, будь ласка, у нас 5 хвилин залишається. Дозвольте на власному прикладі. У нас
версій розроблено юристами 6 видів різновидів договорів. А це в рамках, наприклад, взяти там няня гувернантка чи там домашній працівник, візьму домашнього працівника, якщо це відповідь няня. То це няня немовля, няня вихователь, няня гувернантка, няня автоняня і няня помічниця. Ось уже 5. То розбивати може так і не потрібно. Все можна просто зробити кілька позицій, щоб не плутатись. І в рамках цих позицій, поза тривам, що потрібно роботодавця, можна все це розбити. Наприклад, є домогосподарки, покоївки з функціями садівника. Вони там займаються своїми якимись, ну, це доглядають за городом чи ще що там у них, які потрібно. Няні, які виконують функції, наприклад, вигул собак, такі теж є няні. Ну, дуже насправді багато позицій. Тому, як варіант, таке теж можливо. Це вже з практики. Тому що няня, наприклад, ось моя Саша сидить. Ми багато років з нею спілкуємось, і це тільки няня-гувернантка. Вона тільки няня-гувернантка. Вона більше ніяких функцій виконувати не буде. А і взагалі няні, вони сегментуються. Наприклад, та, що працює з немовлятами, вона не завжди хоче працювати з великими, з дорослими дітьми. А деякі няні категорично, вона каже, що все, що завгодно, тільки не готування або не прибирання. Ну, все це просто прописується, деталізується, і сама няня собі обирає, що їй комфортно і на які умови вона згодна. Просто як варіант. Так, колеги, у нас ще є можливість, можливо, фінальні якісь ремарки, заключні слова. Да. Тому що це... Буквально хвилинку. Я Олександра. Я вже 20 років маю досвід роботи в родинах. Я учасниця конкурсу «Няня року в Україні». З задоволенням працюю і я вважаю, що це моя професія. Постійно навчаюсь, змінююсь сама, допомагаю своїй спілці, в чому я можу, підтримую. Але ж дійсно, в мене вже давно є свій, як я хочу зробити свій проєкт. Особисто про нянь і для нянь, для їх розвитку, для їх життя, бо це зовсім закрита тема. І для цього, звісно, якщо я відкрию на все побачення для України, що в мене є досвід, яким я хочу поділитись, то, звісно, податково мене спитає. Ти 20 років працювала, ну, справді, да? Платіть податки, то в цьому я, ну, звісно, хотіла бути захищена і захистити найбільших, які також би хотіли розвиватись, навчатись, але ж більшість наших нянь все-таки хочуть бути легалізованими для того, щоб і наші діти виховувались не таємно якось десь, а, звісно, на такому рівні, як навчаються діти в школах, університетах і так далі. Тому я бажаю нашій спільці розвитку і дякую вам, що ви про нас знаєте, що ви нас підтримуєте і я бажаю, що ми будемо співпрацювати. Дякую. Дякую, Олександро. На жаль, слухайте, тут ще кілька годин можна було говорити, але нас скоро будуть проганяти. Дивіться, я скажу там якесь фінальне слово. Ну, нам надзвичайно по кайфу те, в якому форматі відбувся цей івент, тому що мало відповідати на питання, хто винен, а треба думати, що робити. І, власне, підґрунтя, дослідження соціологічне, експертиза колег профспілковців, що залучені до процесу, які тут накидали вже стільки ідей для покращення власне стану. Ваша експертиза, Тетяна, з перших вуст. Я думаю, це крутий івент, коли в нас більше запитань, ніж відповідей, да? Але більше поля для роботи, тому що така тера інкогніта і таке непахане поле. Тому, знаєте, тут завершити можна про те, що це точно буде не останній івент трудових ініціатив про домашніх працівників. Ми дякуємо всім спікерам, всім нашим гостям, всім, хто дивився в Фейсбуці. Не перемикайтеся, скоро буде ще цікавіше. Дякуємо всім. Дякую.